Відео надане сайтом onlinegdz.net. Всім привіт! Зараз ми з вами розв'яжемо завдання під номером 546. Розставте дужки так, щоб значення виразу було найменше. Запишемо перший вираз. Давайте проаналізуємо дії, які ми маємо в цьому виразі. Є додавання, ділення і множення. За рахунок яких дій ми можемо розставити дужки так, щоб значення виразу було найменше? Якщо в дужки будемо брати додавання, то вираз буде тільки збільшуватись. Якщо будемо множити на більше число, то вираз також буде збільшуватись. У нас залишається лише ділення. І так, у нас є 16 поділити на 4. Якщо ми будемо ділити на більше число, тобто будемо збільшувати дільник, то частка при цьому буде зменшуватись. Отже, ми можемо 4 додати 5, взяти ось так у дужки. Але тоді 16 не ділиться націло на 9, тобто ми вже виходимо за рамки натуральних чисел. Тому ми візьмемо 20, додати 16 також у дужки. Тому що тут тоді ми отримаємо 36, а тут 9. І 36 на 9 якраз ділиться. Тому ми будемо у рамках наших натуральних чисел, тобто цілих чисел. Отже, розставивши так у дужки у першому виразі, ми отримаємо найменше значення виразу. Запишемо тепер другий вираз. Знову ми бачимо, що у нас є ділення, множення і додавання. Як і в першому випадку, звичайно, треба зменшувати значення виразу за рахунок дії ділення. Якщо ми будемо збільшувати дільник, то значення виразу буде зменшуватись, тобто частка вона буде зменшуватись. Тому ми візьмемо весь вираз після дії ділення у дужки, щоб наш дільник був максимально великим. І тоді значення виразу буде найменшим. Ось і все завдання розв'язане. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Більше відео та рішень ви можете знайти на нашому сайті і на нашому каналі YouTube. Підписуйтесь, а також долучайтеся до нашої групи в соціальних мережах. Дякую за увагу!